я все думала про сні, що він розтане і потече, і та вода накриє всі, і ми потонемо у ній, і лиш один з усіх один, який залишиться живим. Дочекавшись висоти, я не стримаю всіх сліз. Тобі не тішить, має жити. Я пам'ятаю, тебе півроку, чи може трохи більше, чи менше тому, я тобі зробила зауваження, що мені не, вистачало саме тебе у вулиці. Да? Ти співаєш гарно, ти це знаєш. Ось. Але зараз я бачу дуже позитивні зміни, що є. Але мені дуже би хотілося те, про що ми казали, що коли ти... Тебе перша пісня звучала тільки проханням, а там є ствердження. Цього ніколи не буде, розумієш? А ти, розумієш, трішки попрацюй над енергетикою подачі цієї пісні. І улети також. Добре? Не просив! Стверджуй! Дякуємо. І оцінки. Музично-вокальна майстерність – це категорія G. Музично-вокальна майстерність. 12, молодець, 12 і 12 балів, Соня. Друга оцінка, артистизм, харизма, рівень передачі музично-поетичного змісту. 12 балів. Третя, індивідуальність виконання, власне прочитання та відтворення музичного матеріалу. 11 балів і загальне враження від виступу. 12 і 11 балів. Дуже тобі дякую і вітаю.